7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Прогрес є, прориву немає. У Берліні цієї ночі завершилися переговори міністрів закордонних справ Нормандської четвірки. Вони тривали майже 5 годин і, як заявили дипломати, були конструктивними. Домовилися зробити все необхідне для дотримання режиму припинення вогню на Донбасі, забезпечити відведення важкого озброєння і розмінування території. Наголосили також на необхідності пришвидшити процес обміну заручниками. Окремо обговорили перспективи миротворчої місії ООН на Сході. З цього питання компромісу досі немає через надто різні позиції України та Росії. Ми домовилися доручити політичним директорам МЗС наших країн і далі вести переговори про параметри можливої миротворчої місії ООН. Вони відбудуться найближчим часом. Обидві сторони, Україна і Росія, підтримують цю ідею, але уявлення про те, яким має бути мандат цієї місії і на якій території вона буде розташована, дуже різняться. Тут наші позиції знаходяться у різних всесвітах. Між нами дійсно всесвіт. Ми по-різному розуміємо наші домовленості, ми абсолютно різному розуміємо, яка має бути місія. Наша логіка – це має бути реальна місія для території всього окупованого Донбасу, яка має поступово перебирати контроль і, звичайно, допомагати і в встановленні реальної безпеки, і в контролі над важким озброєнням, і потім в реальному розброєнні, а потім, коли безпека буде досягнута, потім переходити до питань організації вільних і чесних виборів. Вільних і чесних виборів на основі стандартів ОБСЄ. Франція та Німеччина готові надати допомогу в розмінуванні території на сході України. Про це заявив голова французького МЗС Жан-Ів Ле Дріан за підсумками зустрічі нормандського формату. Обидві країни запропонували виділити на це додаткові гроші та забезпечити консультації експертів. Підкреслив Ле Дріан і важливість безпеки цивільних об'єктів інфраструктури. Йдеться, зокрема, про фільтраційну станцію у Донецьку. У районі ж Донецька, як і вздовж усієї лінії розмежування, тривають позиційні бої. Українські бійці тримають оборону на стратегічних рубежах. Час від часу просуваються вперед. Наші кореспонденти побували на одному з найгарячіших опорних пунктів армійців. Хлопці закріпилися майже на околицях окупованого Донецька. Попри щогодинну агресію ворога, не відступають. Репортаж Геннадія Вівденка далі. Кілька місяців під Петровським районом Донецька українські бійці рили окопи в тилу противника. Українські воїни захищаються від противника ще й такою сіткою. Противник з того боку нічого не бачить, а ми зариваємося в окопах все глибше і глибше. Під захистом сітки за кілька місяців хлопці спорудили укріпрайон під окупованим Донецьком. Хлопці, я ж кажу, що раз молодці, бо копали і зимою, коли був мороз, мінус 20, от. І за метілі, дощ і сніг, саме бачите, все зроблено своїми руками. Бойцові це честь і хвала, що він це зробив. Вдалося, по суті, ще одне поле в декілька гектарів повернути під контроль України. На даний момент достатньо успішно. Позиція постійно укріплюється. Активна оборона вдалим маневром зайшла у тил російським окупантам. Така сама маневрена війна північніше під Авдіївкою. Противник тут геть не дотримується перемир'я. Ну, зараз там бойчишка у нас на посту стоїть, він все це смотрить. І вони ж бігають там, як мурав'ї, считай. Йде війна. Ну, відповідати, звісно, приходиться, тому що якщо не відповідати, то вони ж, звісно, полізуть. Ну, вже відповідають. Ну, весело здесь так, я говорю. Олександр на найгарячішому напрямку Авдіївської промзони під Донецькою фільтрувальною станцією. У рідному Кременчузі другий син склав нещодавно шкільний іспит. Олександр тільки-но після пробіжки уникав вогню ворожого снайпера. Дуже скучив за родиною. Дуже сильно скучаю. Ми з ним вже 20 років в місті. Вона 14-го року, як говориться, ждет. Я її сильно люблю, свою сім'ю. Противник мішає позвонити, якби, ну, не хочеться, щоб слышала то, що, ну, не розстраювати її, що помимо своїм нервним розговором, і ще то, що там твориться вокруг. Після короткого перемир'я ремонтникам вдалося відновити електропостачання ДФС. Вода в Авдіївці знову є. Українські воїни продовжують активну оборону. З нами Бог, він нам допоможе. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер» з Донецької області.
Екологічне лихо на Черкащині. Річка Сухазгар поблизу села Хвильво-Сорочин перетворилася на справжню вигрібну яму. У забрудненні водойми місцеві жителі звинувачують очисні споруди сусідньої Золотоноші, але тамтешні посадовці звітують, що їхні стоки у межах норми. Це вода? Це не вода, це... Ані запахом, ані кольором ця водойма вже давно навіть не нагадує колись кришталево чисту притоку Дніпра Сухузгар. Місцеві жителі кажуть, річку труять 2 десятиліття, але в такому стані вона ніколи не була. Якщо б весною качки плавали, жаби і риба тут була, чисто було, а тепер що це вони зробили? Через забруднення річки у навколишніх селах забруднені і ґрунтові води. Жителі Хвильово-Сорочина водою свердловин та криниць навіть городи перестали поливати. Стоялося, воно трохи постоїть, воно... Через катастрофічну ситуацію з річкою люди вийшли на акцію протесту. Сільська голова Даньгів розповідає, причиною забруднення сухої згарі стали неочищені стоки, які зливає сусідня Золотоноша. Наприклад, амоній іони тут перевищує в 16 разів, фосфат іони в 2 рази, хімічне споживання кисню в 5 разів. Це течуть, вибачте слово, це фекалії. От населення міста Золотоноші та підприємці, які діють в місті Золотоноші. До пікетників приїхало і керівництво Золотоноші. Начальник там тешнього водоканалу запевняє, у стоках перевищення норм забруднення не суттєве. Тобто тут навіть 1,5 рази нема перевищення. А? Да. Коли норми було... скиду, ХСК, хімічного споживання кисню. Коли сніг був у воді. Понімаєте? Тобто коли є протока води, тобто коли є рух річки, вона не стоїть, вона не гниє. Це околиці Золотоноші. Саме тут брудні води потрапляють у пересохлу річку Сухазгар. За кольором та запахом начебто очищена вода мало чим відрізняється від самої гнилої річки. Ну тут, бачите, поки вона стікає, вона як мило. Якийсь порошок, якесь мило, якийсь інший запах. Там відрізняється тим, що вона просто туди попадає, там вона відстоюється. Обурені селяни вимагають від чиновників конкретних дій. А поки що жителі сусіднього села Благодатне перекрили шлюзи, щоб ядучі нечистоти не потрапили у Дніпро. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Історичні перемовини. Президент США Дональд Трамп та лідер КНДР Кім Чен Ын все-таки зустрілися у Сингапурі та потисли один одному руки. Трамп висловив надію, що історичний саміт матиме успіх. Північно-корейський диктатор зі свого боку заявив, що попри певні розбіжності, вже те, що відбувається, є перемогою. Обидва лідери провели закриту зустріч лише за участі перекладачів. І прийшли до другого раунду переговорів, який завершиться робочим обідом. Сторони мають обговорити ядерне роззброєння Корейського півострова. Найбільшу у світі міжнародну виставку оборонного спорядження відкрили неподалік Парижа. Понад 1500 компаній із майже 60 країн світу привезли сюди військову техніку та зброю. Бронетехніку та високоточні розробки там представила і Україна. Деякі машини під час ярмарку можна навіть випробувати на спеціальному майданчику для демонстрацій. Придивитися до найсучаснішої оборонної техніки приїздять представники армії усього світу. Подія триватиме 5 днів. Небувалий холод скував Болійські Анди. Вихідними температура в горах впала до мінус 14, хоча зазвичай цієї пори у Болівії спекотно. Дедалі більше людей скаржаться на застуди і навіть обмороження. Лікарі працюють в екстреному режимі. На місцевих фермах гинуть теплолюбиві лами та альпаки. Тваринам не вистачає їжі, бо на пасовищах випав сніг. Більше новин розкажу вам вже о 8:00. Зустрінемось за годину.